Атлантична рада і понад 40 дипломатів провідних американських політиків та експертів закликали президента США розпочати процес вступу України до НАТО. Відповідне звернення Атлантичної ради оприлюднили під час спеціальної події Київського безпекового форуму. Тему продовжить моя колега. Вступ України до НАТО є ключовим та стратегічним питанням сьогодення. Саме тому у рамках Київського безпекового форуму, заснованого Арсенієм Яценюком, презентували звернення Атлантичної ради до президента США, аби пришвидшити процес євроатлантичної інтеграції нашої держави. За словами директора Центру Євразії Атлантичної ради та посла США в Україні у 2003-2006 роках Джона Гербста, створення цього документу назріло після Вільнюського саміту НАТО, оскільки тоді Україна не отримала чітких безпекових меседжів. Ми постали перед найбільш стратегічним викликом в особі агресивної політики Кремля. І наша підтримка Україні – це не філантропія, адресована нашому другу, а розумна інвестиція і захист американських інтересів, і ми закликаємо президента США рішуче виступити і однозначно щодо цієї загрози. Як підкреслила голова Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу Івана Климпуш-Цинцадзе, важливо й те, що питання озброєння українських військових також включене до цього звернення. Я використовую, скажімо, необхідність збільшення кількості, якості і терміну постачання зброї на практично кожній зустрічі парламентській, дипломатичній, і це дуже добре відзеркалено у вашому документі. Я впевнений, що генерал зі мною погодиться, що будь-який військовий командир, коли він планує успішну будь-яку військову операцію, повинен мати всі необхідні ресурси під рукою. І це якраз важливо, тому що наші військові командувачі не мають цього в цей період часу достатньо. Тобто, що не дає можливості ефективно планувати контрнаступи, протиповітряну оборону. Презентований Атлантичною радою документ є своєрідною дорожньою картою, як зробити Україну членом Альянсу. За словами голови Київського безпекового форуму та прем'єр-міністра 2014-2016 років Арсенія Яценюка, найважчим буде переконати усіх в НАТО мати спільну позицію, зокрема, аби країни на кшталт Угорщини та Туреччини також взяли участь у прискореному процесі, щоб допомогти Україні вступити до Альянсу якомога швидше. Я також поділяю ті думки, що і не лише американці, а й українці багато хто були розчаровані Вільнюським самітом. І я дуже вірю і переконаний в тому, що Вашингтонський саміт ухвалить рішення, і ми побачимо справжні зусилля для того, щоб було прийнято остаточне рішення до прийняття України в НАТО і показати усьому світу, що ми не боїмося, що ми віримо у вільний світ і готові відстоювати вільний світ разом з Україною. Звернення Атлантичної ради до президента Америки Джо Байдена підписало 43 національних провідних експертів США з безпекових питань. Народний депутат 7-8 скликання Максим Бурбак переконаний, документ такого рівня за підписом політичної еліти наших стратегічних партнерів дасть необхідний поштовх для якнайшвидшого членства України в Північно-Атлантичному альянсі. А це, в свою чергу, стане безпековим чинником не тільки для нашої держави, а й для усієї Європи. Цей документ, він досить цікавий тим, хто відслідковує майбутнє України в НАТО. Саме головне, що тут чітко аргументовано, чому потрібно запросити Україну. Тому що зараз Україна бореться не лише за свою незалежність, але й за західні цінності проти авторитаризму. І якщо Україна зазнає поразки, це зазнає вся демократична спільнота світу. Тому після нашої перемоги, в якій ми всі переконані, треба закріпити членство України в НАТО для того, щоб Росія не вдалася до повторної агресії. Нагадаємо, Київський безпековий форум заснував фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» ще у 2007 році.
році. Відтоді українські та міжнародні державні та політичні діячі, дипломати, експерти та журналісти провели сотні спеціальних зустрічей, де обговорювали головні питання, які були на часі як в Україні, так і у світі. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми тижня, ТВА. Комунальний автопарк Чернівців поповнився ще 10 новими автобусами. Вони обладнані всім необхідним. Мають інклюзивний доступ, оснащені валідаторами, кондиціонерами та GPS-трекерами. Тож, на які маршрути запустять новий транспорт та у скільки він обійшовся місту, розповідаємо далі у сюжеті. Ще 10 мерседесів курсуватимуть вулицями міста для комфортнішого пересування містян та гостей нашого краю. У Чернівцях закупили ще 10 автобусів, які доукомплектують наявні маршрути. Вони закуплені за бюджетні кошти, які ми виділили ще десь у липні місяці. Відбувався тендер за закупівля. І зараз ми бачимо ці автобуси, які у найкоротший час вже будуть бачити жителі на наших вулицях. Автобуси обладнані всім необхідним. Мають інклюзивний доступ, оснащені валідаторами, кондиціонерами, GPS-трекерами та бортовими комп'ютерами. Всі авто пройшли обслуговування та готові до виїзду. Обійшлися вони у 2,5 мільйона гривень кожний. Це вживаний громадський транспорт з Німеччини, але у хорошому стані, зазначає міський голова. Бо новий коштує в рази дорожче. Тому виходимо із наявних коштів, які маємо. Вони в хорошому стані, ви, в принципі, такі приблизно вже бачите в місці. Вони показалися себе з хорошого боку, вони гарно обслуговуються і гарно показують себе. До слова, постачальник забрендував і пофарбував новозакуплені автобуси в однаковий колір. Зокрема, це не перше поповнення комунального автопарку за цей рік. За цей рік вже вийшло те, що ми купили 13 автобусів, 5 тролейбусів, і ще був тендер на тролейбуси. Я думаю, вони вже будуть до 31 грудня вже в Чернівцях. Ну і так само ви пам'ятаєте історію по європейському кредиту. Я думаю, що протягом листопада відбудеться вже тендер і матиме вже переможця орієнтовно на 50 тролейбусів нових. Я вам нагадаю, що у 2020 році комунальний автопарк він десь складав відсотків 25-30. На сьогоднішній день воно, напевно, що до кінця року воно збільшиться вдвічі до 60%. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми тижня, ТВА. Наскільки заклади освіти Чернівецької області виявилися готовими до 2023-2024 навчального року? У Чернівцях на колегії обговорили результати відповідного моніторингу у 4 громадах Буковини. Тож детальніше про безпеку освітнього середовища, варіативну складову навчальних планів та центри професійного розвитку педагогів розповідаємо далі. Наскільки заклади освіти Чернівецької області готові до роботи у 2023-2024 навчальному році? Відповідний моніторинг провели у 4 громадах Буковини – Сокирянський, Кельменецький, Вашковецький, Дністровського району та Банилівський, Вижницького району. З огляду на повномасштабне вторгнення, передусім перевіряли безпеку освітнього середовища. Зокрема, Оксана Палійчук зазначає, що не всі керівники закладів освіти станом на середину вересня надали акти готовності укриттів. Окрім того, у більшості закладів 4 громад не було паспортів сховищ. Ми маємо ситуацію, коли заклад працює, освітній процес організовано, він організований в очній формі, про що ми всі дбаємо, бо це найякісніша форма освітнього процесу, однак немає жодного документу на сховище. Добре, коли ми все ж таки відвідуємо, комісійно представники управління відвідували ці укриття і бачили, що вони наявні і вони придатні, однак це є недопустимо, що відповідні служби не підписали відповідні акт, його немає керівника на руках, про що може свідчити, що там є якісь серйозні зауваження. До складу комісії входили працівники ДСНС для того, аби перевірити заклади освіти та надати відповідні рекомендації. За результатами роботи в комісіях можу сказати, що частина закладів віднесла до цього формально. Є заклади, звичайно, які розуміють цю відповідальність, яка перед нами на сьогоднішній день виникла, і відповідно відпрацювали ті питання, які перед ними ставилися. Хоч у 4 громадах є інклюзивно-ресурсні центри, однак забезпечення їх коштами недостатнє для повноцінної роботи, каже Оксана Палійчук. Ще однією проблемою є фінансування варіативної складової навчальних планів.
це є обов'язкова складова, вона просто йде на вибір. Але, на жаль, у наших трьох громадах, зокрема Кадубовецька, Рукшинська і Ставченська, з місцевого бюджету не виділено жодної копійки на варіативні години. Як ми можемо на рівні країни, на рівні області говорити про подолання освітніх втрат, якщо ми не визначили механізм, яким шляхом ми будемо ці втрати вдолати? А якраз години варіативної складової можна перерозподілити на групові, індивідуальні консультації для того, щоб надолужити втрати з математики, з мови, з історії, з усіх інших обов'язкових предметів. Окрім того, у 28 громадах з 52 немає центрів професійного розвитку педагогів. Більше того, угоди з сусідніми центрами також не укладені. Оксана Палійчук наголошує, що у будь-якому випадку громада повинна забезпечити вчителів можливістю підвищувати свою кваліфікацію. У нас є діти внутрішньопереміщених осіб, у нас багато діток за кордоном, у нас набагато... В ширших варіантах сьогодні ми маємо різні форми організації освітнього процесу. І з одної сторони це добре, бо ми бачимо, закон запрацював. Це і сімейна, індивідуальна сімейна, це екстернат, багато діток, які за кордоном навчаються. І якраз в цих багатьох випадках потрібна підказка, допомога, як спроєктувати той індивідуальний план для конкретної дитини, як надати допомогу, які технології в тому чи іншому випадку використати. Окрім того, з початку широкомасштабного вторгнення гостро постало кадрове питання. З 1 вересня 2022 року ми почали залучати деяких вчителів, які були вимушеними переселенцями ВПО до деяких предметів. Вони по сьогоднішній день у нас працюють. І з часом, з 1 вересня 2022 року, деякі вчителі почали повертатися назад додому. І ми їх, звичайно, повернули на місце роботи. Надія Голяк, яка представляє Вашковецьку громаду, зазначає, що попри наявність низки проблем, зокрема з фінансуванням харчоблоку Шишковецького ліцею, є багато напрацювань. У кожному шкільному кабінеті у нас є мультимедійне обладнання, всі наші педагогічні працівники забезпечені ноутбуками, тобто ми були готові до дистанційного навчання. Зараз ми 100% зробили укриття, тобто безпековий режим на першому місці. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Теми тижня, ТВА. Найбільша зарплатня – понад 50 тисяч гривень та майже 700 вакансій у різноманітних галузях. Чернівецький обласний центр зайнятості надає допомогу як тим, хто хоче працевлаштуватись, так і роботодавцям. Детальніше про ситуацію на ринку праці розповідаємо далі. Майже 700 вакансій є наразі у базі даних Чернівецького обласного центру зайнятості. З них близько 25 пропозицій з оплатою від 20 до 50 тисяч гривень. Понад 70 – від 15 до 20 тисяч і майже 250 від 10 до 15 тисяч гривень. На високі заробітні плати необхідні висококваліфіковані працівники, в основному це програмісти, в основному це ті, хто вміє аналізувати обмін даними, це ті, хто вміє аналізувати і робити якісь певні прогнози, тобто люди, які мають, ну, скажімо так, навики роботи в IT-технології чи в технології обміну даними. Пропозиції роботи є у різних галузях, тому всі бажаючі можуть звертатися до філій, управлінь та відділів центру зайнятості. Там фахівці ознайомлять з актуальними вакансіями та нададуть кваліфіковану допомогу. У нас шукають сьогодні фельдшерів, у нас шукають водіїв тролейбуса, є лікарі, є модельєри-конструктори, є продавці, є перукарі. Тобто кожна галузь має потребу. Сказати, що є у нас от дуже популярна потреба в там швачках, чи дуже популярна потреба саме у програмістах, ми не можемо виділити окрему галузь. Кожна галузь потребує сьогодні фахівців. Окрім того, всі доступні вакансії розміщені на сайті обласного центру зайнятості. А для роботодавців створили спеціальний телеграм-канал, де публікують резюме шукачів роботи. У місті Чернівці створено телеграм-канал пошук працівників Чернівців. Його дуже легко знайти – Січ СІШН. Тут щоденно оновлюється інформація про наших шукачів роботи, які дали згоду на те, щоб їхні таке
коротке їхнє резюме було розміщено саме на цьому телеграм-каналі. Для чого це створено? Для того, щоб роботодавець, який терміново потребує якогось працівника, оперативно міг собі підібрати таку людину. Хто ж хоче зареєструватися у центрі зайнятості та отримати статус безробітного, має кілька шляхів, аби це зробити. Звертається до будь-якої філії управління відділу Чернівецької обласної служби зайнятості за наявності документів, що посвідчують особу, там паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, диплом про освіту, і таким чином реєструється в службі зайнятості. Окрім того, наразі є можливість зареєструватися через портал «Дія». Людина може також подати заяву через портал «Дія» і зареєструватися в службі зайнятості. Має можливість через свій електронний кабінет створити електронний кабінет і зареєструватися в службі зайнятості. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми тижня. ТВА. Нові можливості та знання. Вперше Чернівецький національний університет підписав грантову угоду в рамках програми «Еразмус плюс Жан Моне». Реалізовуватиме її факультет фізичної культури та здоров'я людини. Для студентів це відкриє нові горизонти та перспективи для професійного і особистого розвитку. На презентації проєкту побувала і знімальна група ТВА. Перше Чернівецький національний університет виграв проєкт «Еразмус плюс Жан Моне» під назвою «Інтеграція європейських цінностей у галузі української освіти, науки та спорту». Через освіту, науку та спорт ми матимемо можливість не лише зблизити наші культури та ідеї, але й побудувати міцний фундамент для майбутніх поколінь українців, зауважує координатор проєкту Ярослав Галан. Сьогодні нам, як кажуть, повезло, ми виграли проєкт «Еразмус плюс Жан Моне». Це наш університет став вперше координатором цього проєкту, і це дуже важливо, що ми будемо навчати наших студентів, майбутніх фахівців, вчителів фізичної культури, європейським цінності, які ми можемо впровадити через освіту, науку і спорт. Це для нас дійсно така важлива перемога. Ми не зупиняємось і на інших проєктах, ми подаємо і інші заявки, але цей проєкт ми вже сьогодні почали дійсно реалізовувати для наших студентів. Чернівецький національний університет, незважаючи на повномасштабне вторгнення, продовжує співпрацювати з міжнародними партнерами. За словами ректора закладу вищої освіти Романа Петришина, станом на сьогодні укладено 218 угод з партнерами із 35 країн світу. В цьому році складний рік. Зрозуміло, чому. В минулому році також він був складний рік, але ми роботу по співпраці з міжнародними партнерами не залишаємо. Ми позиціонуємо наш університет не тільки як заклад освіти, там науки культурно-мистецького життя, але ми вважаємо, що університет повинен черпати то найкраще, що є у Європі, приносимо до нас, носимо свої ідеї, які маємо, і таким чином ми дістаємо добрий розвиток університету, і це є шлях до входження, чи одна із стежинок до входження нашої держави до Європейського Союзу. А цей проєкт відкриє нові можливості та перспективи для майбутніх вчителів фізичної культури, переконаний Ярослав Галан. Наш університет дуже має славні традиції в міжнародних партнерстві з різними закладами вищої освіти Європи і світу. І ми на сьогоднішній день співпрацюємо вже з багатьма вузами. Буквально от за декілька тижнів я буду їхати в Варшавський університет. І я надіюсь, що ми почнемо співпрацювати з серйозними вузами спорту Європи, з якими ми на сьогоднішній день ще не так співпрацюємо, але завдяки цим європейським проектам ми зможемо налагодити співпрацю, розказати більше про нас, наш університет, про Україну і про спорт. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми тижня, ТВА. Чернівці матимуть залізничне сполучення з Варшавою. Потяг запустять у тестовому режимі. Згідно даних сайту «Укрзалізниці», перший рейс з Варшави до Чернівців прибуде 14 листопада. Йдеться про рейс з пересадкою на станції Рава-Руська. У зворотньому напрямку потяг їхатиме 15 листопада. Квитки на всі рейси та додаткова інформація будуть доступні в застосунку «Укрзалізниці» на сайті, в чат-боті та в касах вокзалів. Талановитий, надійний, порядний та понад усе любив батьківщину. 17 жовтня він мав відзначити свою 36-ту річницю, але йому навіки 35. Максим Шварцман – один із медійників, які з початку широкомасштабного вторгнення пішли захищати Україну від російських окупантів. І, на жаль, віддали життя на полі бою. У пам'ять про нього побратими, друзі та колеги організували інтелектуальний вечір у форматі квізу. Деталі про це – далі у сюжеті.
Максим Шварцман – фотокореспондент та відеооператор. Він родом з Херсонщини, утім працював та жив у Чернівцях. Після початку повномасштабної війни його рідне селище Каланчак окупували росіяни. Дружина розповідає, Максим дуже болісно сприйняв цю новину. Відтак, у перші ж дні записався добровольцем до лав територіальної оборони. Він не міг просто сидіти байдуже. Ніхто не знав, що буде. Він хвилювався за свою країну, взагалі за нас, за все. Ніколи він не був військовим, він не служив армії. Але почуття обов'язку у нього було, і він його виконав, продовжує пані Марина. Спочатку він сумлінно пройшов навчання, а далі вирушив разом зі своєю бригадою у гарячі точки фронту. 2 вересня 2022 року вони поїхали на Харківщину, там виконували завдання. Відпустку він мав 10 днів в кінці травня, тоді ми останній раз і бачились, десь всередині червня, бо він мені одразу не сказав, того ж дня їх перевели на Бахмутський напрямок, Часів Яр, звідти вже він не повернувся. Побратими кажуть, Максим чесно і самовіддано виконував бойові завдання, був опорою та відважним бійцем. Коли був якийсь прямий наказ, то він не шукав відмовок, він просто його виконував, і незважаючи на наслідки, які могли бути. Але, як ми бачимо, наслідки вийшли плачевні саме для нього. Але він йшов до кінця. Він був справжнім героєм, про якого треба постійно, поки ми будемо жити, ми маємо про нього пам'ятати завжди. Максим Шварцман став 66-м медійником, який загинув унаслідок повномасштабної російської агресії. Колеги згадують його не тільки як хорошого професіонала, а й надійного друга. Радію тому, що я мала можливість з ним працювати. Я мала щастя брати його на роботу. Мені завжди згадується Макс, який прийшов в такій шкіряній курточці, такий дуже скромний. І будемо працювати. Ця людина неймовірний професіонал своєї справи. І коли ми вирішили спробувати робити власний проєкт, власну програму, то Макс був тією людиною, яка абсолютно мене підтримала і сказав, ми це зробимо. Пані Ольга додає, що завжди могла покластися на Максима, як на колегу. Це був оператор, на якого я покладалась на всі 100, з будь-якої точки зору, з технічної, там порадитися щодо питань, в темі розібратися, обговорити зйомку. Це була людина на всі 100. 17 жовтня він мав святкувати своє 36-річчя. Утім, йому навіки 35. У пам'ять про нього побратими вирішили організувати інтелектуальну гру між медійниками та друзями. Такий квіз-захід організували не випадково, мовляв, в цю гру колись дуже полюбляв грати Максим. У вікторині взяли участь 10 команд, які пройшли 10 раундів, кожен з яких мав по 10 різного роду запитань. До слова, перемогла медійна команда, з якою Максим Шварцман працював до початку широкомасштабного вторгнення. Аліна Рябкова, Сей Ставчанський, Теми тижня, ТВА. 100 окопних свічок за 15 хвилин. Чернівчанин Костянтин Сіньковський вже понад рік виготовляє альтернативні джерела світла та тепла для наших військових. За увесь час чоловік передав на фронт більше 50 тисяч окопних свічок. Про унікальну технологію виготовлення та як долучитись до волонтерської справи – дивіться далі у нашому сюжеті. Свічку. Вона довжина має 1 метр. Це спеціально розроблений нами станочок, який накручує окопні свічки. Одну третину закладаємо сюди, отак от. Робимо 2 оберти, беремо тут фітільочок, згинаємо його навпіл, вставляємо сюди, докручуємо, беремо бляшаночку, оберт назад, стукали, щоб картон розійшовся, свічка готова. Далі свічки занурюють у розтоплений віск з парафіном. Після цього віск повинен застигнути, і через декілька хвилин окопна свічка буде повністю готова. Для волонтера та військового пенсіонера Костянтина Сіньковського це вже рутина. Раніше чоловік займався свічним бізнесом, однак з початком повномасштабного вторгнення почав виготовляти для наших військових альтернативні джерела світла та тепла. За ту зиму більше 50 тисяч окопних свічок відправили.
Це так, це мінімум то, що ми змогли порахувати. За місяць цього сезону вже десь 7-8 тисяч. Десь менше трошки місяця працювали. Ну, це поки йде якби налагоджене процесу. От, десь отака от цифра вийшла. Ну, будемо старатися більше, і все для цього робимо. Процес зі створення окопних свічок відбувається у приміщенні Чернівецької гімназії номер 16. Пан Костянтин звернувся з проблемою, що немає приміщення, і з того приміщення, де він знаходився, ну, орендарі, підрядники, які отримують, ну, попросили звільнити. Я пішов на зустріч, і буквально ми вже тут впродовж другого місяця організували такий пункт виготовлення окопних свічок. У нас було таке, ну, приміщення, воно було технічне, воно ніде не використовувалося ні в освітньому процесі, воно було як підсобне приміщення. Ми тут зберігали ті речі, які залишилися після переселенців. Одна така свічка може горіти 2 години. Костянтин Сіньковський розповідає, виготовлені альтернативні джерела світла та тепла передає особисто замовникам. Я колишній військовий, учасник бойових дій, і розумію, що такі речі, як, ну, як гуманітарна допомога, свічки окопні, ну, щоб то не було, воно має безпосередньо отримувати той боєць, який того потребує. Вже така от система получилася, що приходять батьки, дружини, от, ті, хто воює, от, їм особисто я це даю. От, і вони безпосередньо відправляють своїм же родичам і знайомим. Тобто контакт іде безпосередній до бійця. Перші партії окопних свічок чоловік виготовляв з власних залишків віску, парафіну та обладнання. А потім люди приносили згарки свічок, залишки, то, що у когось там вдома є, декоративні. От. Потім ми вийшли на більш такий серйозний рівень і зрозуміли, що нам того не вистачає. Треба вже закуповувати, десь шукати в більш таких промислових масштабах. Почали збирати донати, це дуже важливо, і без цього просто б не було цього діла. Дуже вдячний людям, всім, хто фізично, і морально, і матеріально допомагав. От ми зробили дуже велике діло. Зима вже близько, а тому нашим воїнам вкрай необхідні окопні свічки у великих кількостях. Тому волонтер потребує вільних рук та грошової підтримки для закупівлі необхідних матеріалів. Якщо ви хочете докласти зусилля задля спільної перемоги, звертайтесь за адресою вулиця Білоруська, 77, або ж донатьте на банківську карту, номер якої ви бачите на екрані. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Тема тижня, ТВА. На 60 хвилин назад. У ніч суботи на неділю Україна переходить на зимовий час. У Верховній Раді вже кілька разів хотіли призупинити сезонні переведення годинника. Утім, нововведення так і не набуло чинності. Фахівці ж стверджують, що цей процес здебільшого негативно впливає на здоров'я людей. Тож, як підготуватися до сезонних змін та як до цього ставляться чернівчани і гості міста – далі у сюжеті. Традиційно щоосені, останньої неділі жовтня, Україна переходить на зимовий час. Зазвичай це переведення стрілок годинника на 1 годину назад. Фахівці кажуть, такі втручання у процес життєдіяльності людини має значний вплив на організм. Такі переходи на 1 годину, нібито невеликий час, але для організму людини воно є стресовою ситуацією. В більшості випадків людина страждає тоді саме, коли ми переходимо на зимовий час, тому що більше в нас з'являється темного періоду доби, і відповідно це стрес для всього організму. У першу чергу страждає наш біологічний годинник, наш біоритм, оскільки змінюється час засинання та пробудження, продовжує медикиня. Ми звикли засинати в певні години, відповідно наш організм в певні години виробляє певні гормони. Такі гормони, як кортизол, як мелатонін. Кортизол є гормоном стресу, відповідно, зразу почащується дихання, прискорюється серцебиття і, відповідно, можуть наступити якісь певні серцево-судинні ризики. У людей, особливо чутливих, серцево-судинна патологія сильно страждає. Мелатонін – це гормон сну, гормон задоволення, бадьорості. Відповідно, ми ж теж в інший час засинаємо, а в нього певний час вироблення в організмі. Тому людина прокидається дратівливою, сонливою, порушується емоційний стан. Страждають, ну, практично всі системи і органи. Для того, щоб мінімізувати негативний вплив на організм, медики радять готуватися до цього завчасно. Зокрема, намагайтеся лягати раніше, щоб організм плавніше звик до нового ритму.
Спочатку треба лягати в свій час, але певні години змінювати, звичайно. Але ми не можемо іноді самі себе заставити раніше лягти, заснути. Ну, для цього є певні рекомендації – це тепла ванна, це тепле молоко, якась релаксуюча музика, щоб можна було себе якось підготувати до сну. Ну, бажано не дивитися якихось важких агресивних фільмів, тому що вони теж подразнюють наш мозок, і імпульси тільки дратують людину, і тому ніякого сну, відповідно, не може і бути. У Чернівцях до переведення стрілок годинника люди ставляться по-різному. Хтось нейтрально, мовляв, вже звичне діло, а хтось негативно, бо погано впливає на здоров'я. Ну, звичайно, для здоров'я це впливає, бо перейти не так легко на зимовий час, але що? Погано, привикнемо, все буде добре. Я звикла, що переводять, тому нормально ставлюся. Чесно, мені взагалі до цього якось було, можливо, деякий час все рівно, але, можливо, варто перейти на один час, тобто, щоб він був і літом, і взимку. Ну, ми вже всі звикли до цього, я думаю. Тому вже якось привичне діло. Негативно. Чому? А тому що це впливає на здоров'я. Мені важко налаштуватися на звичайний ритм. І мене це не влаштовує. Взагалі. Традиція літнього та зимового часу в Україні діє ще з 1981 року з метою економії енергоресурсів. Зокрема, питання призупинити сезонні переведення годинника неодноразово порушувалось Верховною Радою. Парламентарі хочуть залишити в Україні зимовий час. Утім, нововведення так і не набуло чинності. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Руслан Батюк, Теми тижня, ТВА. Грандіозні спортивні змагання відвідали буковинці цього вікенду. Вперше у Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з карате «Буковина Гран-прі-2023», в якому взяли участь понад 300 спортсменів з провідних вітчизняних клубів. Детальніше про захід розповість Аліна Рябко. Карате – один з наймасовіших видів спорту в нашому краї, який за популярністю серед молоді поступається хіба що футболу. Тож будь-які змагання збирають чимало його і учасників, і прихильників. Незважаючи на те, що в Чернівцях доволі регулярно проводять різноманітні змагання з цього виду спорту, в тому числі і всеукраїнського масштабу, такого рівня турнір, як «Буковина Гран-прі», тут організували вперше. Ми команда карате-клубу «Вінер» організували такого рівня змагання, всеукраїнське змагання. Дійсно, перше на Буковини, тому і назва турниру «Буковина Гран-прі». Наша мета – популяризувати карате не лише в нашому краю, а у всій Україні. Позмагатися до Буковини з'їхалися майже 350 спортсменів – представники 26 провідних спортивних клубів з 11 регіонів нашої держави. Ми привезли 25 спортсменів. Різного рівня, різного віку, від 6 років до дорослих. У деяких це перший взагалі турнір такого рівня і взагалі перший виїзд. А є вже доволі спортсмени, які мають великий досвід турнірів різного рівня, навіть чуваті в Європі. Це один із турнірів, який дає нам можливість спробувати свої сили. Те, що я зараз бачу на змаганнях, я бачу якісних спортсменів. З молодого вже віку, скажімо так, з 6 років. Я бачу, що конкуренція висока. Тобто ми досягли того, чого хотіли. Рівень підготовки і організації – це рівень так, молодіжної прем'єр-ліги. Є ще над чим попрацювати. Я сподіваюся, що наступне змагання «Буковина Гран-прікс» буде ще краще в організаційному моменті і спортсменів буде більше. Не тільки в кількості, а й в якості. Приваблює спортсменів буковинський турнір із своєю великою кількістю нагород, адже призовий п'єдестал розігрувався в різних вікових та вагових категоріях. Рівень змагань дуже сильний, чернівці мене приємно вразили. Всі судді кваліфіковані і спортсмени, все на вищому класі. Ба більше, окрім спортивного досвіду, каратисти мали змогу отримати і грошову винагороду. У нас є призовий фонд, це не часто практикується на Україні в цьому виді в карате, але ми дійсно не лише хочемо побачити, як радіють медалям діти, а хочемо іще грошову винагороду спортсменам,
видати. А високий спортивний рівень змагань привернув увагу провідних спеціалістів не тільки карате, а й легенд міжнародного класу інших видів спорту. Перш за все, хочу подякувати організаторам за такий крутий рівень змагань у нас на Буковині, які змогли на кращому, на високому рівні зробити такі круті змагання. Є великий рівень підготовки наших спортсменів, бо у нас дуже багато є талановитих спортсменів і не тільки на Буковині, а й в Україні. Ну, я надіюсь, що Олімпіада буде наша. Аліна Рябкова, Сіль Ставчанська, Теми тижня, ТВА.